Доброго дня всім. Вітаюся з вами, з кожним. І дуже радію, що маю таку нагоду сьогодні. Маю прекрасну нагоду на зустріч з усіма вами, на розмову з усіма вами, на діалог, напевно. Я дуже довго йшла до сьогоднішнього дня. Я мріяла про такий час, про такий день, як сьогодні. І він врешті настав. У мене давно народжувалися вірші, якісь думки, якісь ідеї. І воно врешті вилилося в якісь римовані рядочки, в білі вірші, не зовсім, скажімо, римовані. Я б їх назвала вірші, якісь задуми, вірші. Несподіванки навіть для самої себе часто. І ось ці вірші якось там десь писалися в шухляду вони писалися, вони складалися якось невпевнено, може треба чи не треба, варто, не варто. Нарешті подумала, що варто. Варто, щоб, можливо, поділитися тими враженнями, які в мені, які народжувалися, які пройшли свій шлях. Бо то були зустрічі з іншими людьми, то були різні місця, то була географія України і Польщі. І фотографія, і вірш дуже близький, власне, з тим, що побачила і почула, як бачу той світ, як його чую. Я сьогодні прийшла до вас і хочу з тим поділитися. Об'єдналися вірші в збірку, яка має назву «Оголено». Дуже тонко відчув цю назву наш славний патріарх слова, наш сивочолий Микола Петренко. Він сказав: «Дитину, так як чуєш, так і пиши». Критика його мені дуже важлива. Була написана, власне, ним рецензія, вийшла оця збірка, яку я сьогодні хочу вам показати, представити до вашої уваги. Ви прочитайте. Може втратити свій час, а може щось знайдете для себе. Кожна емоція, мені здається, видима. Її треба прожити, пережити, як то кажуть. Ну і може в тому є якийсь сенс. Має бути мотивація в кожній роботі, я так собі казала. Оксана, нащо робиш, нащо пишеш? Мені здається, що то якась трансформація, якийсь перелив світу в мене, а я в нього. І тому дякую Богу, що якось так думалося в той час, якось писалося. Я запрошую вас до читання, запрошую вас до розмови сьогодні. Рада бачити всіх, дуже рада. Другу частину своєї збірки я назвала «Ченюм родини» по-польськи. «Тіні, по-польськи «Ченюм родини», а по-українськи «Тіням родини». Бачите, тут з дитинства величезна залюбленість терени Мушкова, Шмиткова, звідки родом моя бабуся Євгенія Дубецька. Там якась несамовита тиша і спокій. Крім тиші і спокою, там на горі, в неоготичному стилі, до сьогодні стоїть чудова каплиця. І, власне, напис на каплиці – «Тіню родини», тобто «Тіням родини». Я змалечку була там, стежками ходила, шукала, питалася все бабусю, розпитувала, що, звідки, як, для чого та каплиця, що за гора. І детально мені бабуся розповідала про життя тогочасного панства в тих теренах польської шляхти, про чудовий палац, який до нас не зберігся, на жаль. Але я його знайшла в архівній книжці за 1938 рік, наставом стоїть такий прекрасного білого каменю палац. До речі, він поміщений, це фото в книжці, побачите його, який він гарний. І на горі стоїть під лісом каплиця. Внизу поховання родини, а зверху, власне, каплиця. І от під враженням того, що казала бабуся, під враженням, може, під впливом якихось своїх емоцій, свого пережиття власного, в мене потім почали народжуватися ліричні вірші. Сьогодні я їх вам зачитаю. Я дуже люблю це місце. Я дуже люблю Мошківську каплицю. Тільки випадає мені нагода, я зразу ж туди їду.
сижу сама, пишу. Там думається широко і легко. Більше розкажу сьогодні в цих віршах для вас. На зустріч з Мошковим запрошую. Збірку, а також виставку своїх фотографій в нашій бібліотеці. І хочу надати їй слово. Зараз вона гарно, детально розповість, вона почала писати про свої вірші. Бажаю всім гарного настрою і приємного такого відпочинку. Дякую. Доброго дня всім. Вітаюся з вами усіма і з кожним, зокрема. Впевнена, що сьогодні тут біля мене серце до серця найближчі. Найближчі в широкому розумінні цього слова. І я хвилююся страшенно, але я дуже чекала сьогоднішнього дня, справді. І сьогодні день народження книжки, збірочки невеличкої, до якої я йшла дуже довго. Дуже довго. Але ласка Божа, що вона вже сьогодні є, і я можу вам її показати, можу вам її представити. Оголена Оксана Блащук. Книга – це мій погляд на світ. А людина побачить те, що усвідомить. І зможе потім відобразити в якийсь спосіб, намалювати, написати чи сфотографувати. Походьте, будь ласка, дякую. Чому збірка має назву «Оголено»? Цією назвою була якась така свого роду дискусія, навіть видавництво із колом. Але, розмовлявши з нашим патріархом слова, нашим Миколою Петренко, який мені сказав, дитино, заспокійся, як так чуєш, що тобі так кладеться, що тобі так пишеться, так пиши. Я назвала «Оголен», тому що максимально відверто хочу вам донести і розповісти про те, що для мене є вагомим, що для мене є справді вартісним в тому житті. Дивлюсь на світ. І отримую відображення в оці, потім у серці. І як відчуваю, так пишу. На зустріч з собою сьогодні запрошую. Збірка «Оголено» складається з двох розділів. До першої під назвою «Акценти» увійшли вірші з 1988 по 2016 років. Цикл замикається. Щось писалося далі. Але я собі сказала, Оксана, замкни цей етап, закінчи цей етап і почни щось нове. В першому розділі, як на мене, акценти роблю на речі, які в той час переживалися, про які мислилося, з якими хотілося поділитися ще з кимось. Дуже важливо, коли батьки дають впевненість дітям. Першу річ я провалила іспит в університеті, власне, поступала на мову і літературу. І двійка, і стрес. А батько мене чекає в коридорі, а там стінівки і прекрасні вірші майбутніх студентів. Я виходжу, знаєте, така поникла, така витішена якась. А батько мені каже, Оксанка, не переживай, дитину, ти будеш писати інакше, ти будеш писати краще. Не знаю, потім була історія, але чомусь віршоване слово, воно якось так йшло по мені, лишалося. І дякую вам.
Дякую, долучаюся. І це слово якось так і лишилося. Я свій перший вірш пригадую, написала, коли мені було 17. А далі якісь нові враження, знову вірші. Перші вірші. Знаєте, то так, як чистий листок, молода дитинка, враження, що світ прекрасний, що він такий цілісний і добрий. І якісь пережиття виливалися вримовані рядки, вримовані рядочки. І ось перші вірші 90-ті роки. Скільки неба ми не бачимо світу, скільки вже стоптали цвіту, споришеві стежки розмашним кроком м'яті, а так ночами ніжно пахне м'ята. Листки останні падають із клина. Чи чули ви осінню сповідь неба? Шепоче нам. Збудіть, схололе серце, ця осінь вже до вас не повернеться. Сріблясті ранки й іні в наших душах. Невже осінній холод все тепло забрав? Кусочок сонця в серці бути мусить, щоб знов зелений березень настав. Дорогі мої гості, спереду є вільні місця, походьте, будьте добрі. Далі пишеться різні теми, філософські, зокрема, навіть ставлення до відношення до церкви, до релігії. І наступний вір знову 19-річна Оксанка. Церква. Вона знялась над головою, пів світу затуляючи собою. У косах сивина, та горда мовчазна, і болем стиснені уста. Серед бруду людських соєт, дисонансу в серцях і в словах, серед іут у масках добра піднялась і застигла німа. Пропасть дивиться сіру, мовчить. Людське око разить білизною святою. З бездни темної, наче велить, до небес підвестись головою. Не молитись на неї, ні. Звести очі і глянути в небо, наче в мед, нудно-солодкі дні. А бракує щодень того неба. Це другий вірш, 90-ті роки. І знову ж в цьому розділі першому навесні. Земля тремтить в солодкій муці. Її так ніжно пригортав блискуче небо. В височині найтонші ниті рвуться, змовкають зорі. Зайвих слів не треба. На струни тиші опада ледь чутний аромат торішніх сліз і вербового листу, і перших ясночолих пагінців любистку, і ніжність проліскових трепетних принад. Блискуче небо й викопані хмари, і чистотою вабить око далина, ще плям на листі й на душі нема, ще лиш весна. І за горами сиві хмари, ще шар пилюки не встали в поміст. Життя ступає по некореній дорозі, щойно побачив радо світ зелений лист, щоб обігріти землю і вмерти на її порозі. Життя вперед крокує, линуть весни. Ось ще одна прийшла і відійде. Свій листопад у пам'яті стає ще важче нести, коли з пожухлої трави зеленове росте. Звичайно ж, тема кохання, і народжується білий вірш. Коли закінчиться дорога? Коли закінчиться дорога, почнешся ти, як розсіяний мак, і проростеш хмільною квіткою по берегах думок, і завладаруєш безжалісно, і власним мечем крайтимеш з погорда мої цнотливі ночі. Зранена, з
збиратиму тебе поодинці, щоб знову зацвіти, щоб жила недаремно. І далі життя іде по некуреній дорозі, чи куреній, не знаю, різно було. Робота моя, праця в школі, і один день життя, екскурсія у Львів, в замок Потоцьких, і там галерея, картина-галерея, різні портрети, ідеш, поглядаєш, і раптом портрет мужчини. Я не знаю, чи в тому житті все завжди буває вчасно, чи доречно. Дивляться на мене очі. Бачу риси прекрасної людини, вродливої, і думаю собі, Боже, який мужчина, в якому часі він жив. Бачу, підписана картина 19 століття, я собі думаю, ого, як воно буває, така несумісність. Я зарано, чи ти запізно, чи навпаки ти. Ну, хотілося, власне, зустріти таку людину, а вона, напевно, в житті буває тільки на портреті, тільки в картині галереї. Я не знаю. Але народився вірш про цю несумісність, а може, власне, про те, що ми не завжди зустрічаємо ту людину, не завжди в той момент, коли б хотілося. Незнайомця, портрет якого побачила в картині галереї міста Львова у замку Потоцьких. Рук ще тепло на перилах. Погляд то зранений птах. Очі глибинно зволожені, зорями в серце летять. Дихання втомлене ночами, де лиш самота чекає. Враз очі глибинно стривожені, стрілами в серце летять. Заранена чарами погляду, легко в тобі потону. Зморку, втомлена болями, скелиха любощі п'ю. Ми йдемо разом, заворожені, як довго до тебе я йшла. Зморку, втомлена болями, мрію від твого тепла. Не кажи, що у вічі пролилося. Це моя і твоя самота. В світлі свіч нам любить не судилося. Ти чекав, я чекаю одна. Ти вдивляєшся в мене, тривожишся, що в нас часу нас зустріч нема. Не хвилюйся, в тобі залишаюся. Я не йду, ти вертаєш здаля. Очі в очі, та хмарами синіми понад замком полинемо вдаль. І ночами цнотливо зумлілими будемо пити недовго печаль. Я тебе не візьму нікого, бо вже тої, що була, нема. Ти ж так довго чекав на мене, я ж так пізно до замку прийшла. Ти зарано, а я запізно. Хоч тепер обійми візьми, якщо треба, світи обійди, якщо можеш. На мене прийди. Надто пізно, а може зарано, ще немає музик, буде бал. Я війду у дзеркальну світлицю, серцем кликну тобі, аж зворушиться зал. І чекатиму кроків. А ти хоч тепер пробійми візьми, якщо можеш до мене прийти, якщо треба, світи обійди. Кожен вірш у цій збірці «Голема» проілюстрований моїм власним фото. Фото у кольорі. Може бути по-різному. Може чомусь, як фото, воно для мене було як підсилення того, що пишу. І я зрозуміла, що фотографія настільки сильно допомагає мені в цих віршах, настільки сильно передає емоцію,
що їх варто помістити. Мені кажуть, Оксана, це ж кольор, це ж друк. А я кажу, давайте поміщати, і в кольорі варто, бо я хочу, щоб ви побачили ту емоцію. Бо емоцію можна почути і можна побачити, а я хочу, щоб ви в кольорі її побачили. І, власне, про фотографію, як я бачу її. Відкрила сама для себе можливість фотографувати. Я бачила, як роблять це професіонали. Мої фото, то не, можливо, якась перша спроба зауважувати і відтворювати якийсь момент. Можливо, випадок, тому що, мені здається, фотографія – це часто-густо випадок, якась така невидима, а може, ні, видима, вірніше, видима сцена, яку ти зауважила і хочеш показати. Я хочу вам показати, як я це бачу. Важливо не те, який ракурс, може, ти навіть показуєш ті фотографії, важливо, що ти хочеш ті фотографії показати. І дуже важливою, напевно, формою проявлення фото є, власне, використання світла. Свою фотовиставку, ту мінімальну, таку скромну, я назвала мовою світла. Бо, власне, через світло ми можемо показати дуже багато того, що, можливо, без світла було би якимось німим, пустим, незауважальним. Я дуже хочу, щоб ви в тій тіні, в тому світлі і співтіні побачили емоцію. Якщо емоція видима, то тоді фото було варто друкувати. Я дуже радію з того, що я мала можливість бачити такі різні ситуації. І вони в мене так зафіксовані там, якісь моменти, фрагменти. Тому мовою світла кажуть, фотографія каже сама за себе. До огляду цієї фотовиставки сьогодні я вас запрошую. Можна емоції проговорити, мовити, а можна показати без слів. Мені здається, без слів, власне, бо можна роздумати, можна в цій фотографії побачити щось своє, і кожен побачить щось своє. Ненав'язливо, делікатно. На кожному рівні вашого погляду та фотографія щось вам скаже. Мені подобається така форма звертання до вас через фотографію. Я дякую, що ви її сьогодні оглядаєте. І я надіюся, що кожен з цих фотографій щось знайде для себе. Тут мова йде про фотовиставку, яка от в сусідній кімнаті розміщена. Після презентації зможете оглянути, підійти, звичайно. Розділ другий у збірці має назву «Тіням родини». По-польськи дуже гарно вимовляється «Тіням родини». Чому я так руку, зразу напис на каплиці «Тіням родини». Більше розкажу про назву розділу. Чому назвала так «Тіням родини»? Дуже символічна фотографія, до речі. Фотографія Оксани Василькової. Я не знаю, чи Оксанка є, рада була бачити, бо є. Є. Дякую, Оксаночку, дякую, що прийшла. Фотограф Оксана Василькова. Тут в нас модель Олеся Заєць. Вона зараз в Іспанії передавала вітання всім вам, і мені, і Оксанці. Сказала Оксанка, що от дівчина захотіла на фоні історичної будівлі зробити фотосесію. І це фото знаковий для мене. Українка з мальвами стоїть напроти польської каплиці, внизу поховання родинне, давніх шляхетних родин Поляновських та Плятер-Зібер, село Мошків Сокальського району. Дівчина стоїть з квітами, а власників маєтку вже давно немає. Є родичі, я знаю, що є, я зустрічалася з ними, далі про це розкажу більше. А українка з квітами прийшла, і шана тим, хто там спочивав, має бути віддана, раз каплиця стоїть сьогодні на нашій українській землі. І та наша внутрішня слов'янська культура хай буде видима завжди і в таких проявах. Бо я вважаю, що пам'ять вшанувати завжди варто.
будь-якого роду, якщо це воно тут в нас, тим більше, що воно зруйноване було, страшенно зруйноване, до тих пір зруйноване є, знищене. Друге має назву «Тінням родини», розділ мій, для того, щоб я вам в цьому розділі більше розповіла про ті терени, з якими мене познайомила моя бабуся, коли я була зовсім маленькою дівчинкою. Це терени Шмиткова, Мошкова і село Гута, яке розміщене від Сокалі за 10 кілометрів, на прекрасних пагорбах. І немає згадки вже про власників тих давніх маєтків. Знищений сам палац, залишилася тільки каплиця з таємничою філософською назвою, з гори польською мовою написано «Тінням родини», тобто «Тінням родини ця каплиця збудована». Я дуже часто малою дівчинкою відвідувала ці терени. Завдяки бабусі своїй, завдяки тому, що батько нас туди з Андрійком часто возив з моїм братом, ми там ходили на спацери, гуляли, їздили на санчатах, на лижах зимою. І та каплиця для мене з маличку була такою таємничою будівлею. Я не знала, для чого стоїть, хто збудував, що відбувалося. І лише бабуся мені розповідала, що колись там, в 19 столітті, і перед ними, ще в 18-му, жили давні польські шляхетні роди. І ось я запитувала бабусю, який був палац. Бабуся розказує, білий прекрасний палац з вікнами на південь, з колонами, з пальмами, з павлінами на стежках. І коли вже потім я в історичній книзі «Рольнік» за 1938 рік знайшла фотографію давнього палацу Мушкова, я була вражена тим, що бабуся в ідеалі, в деталях мені розповідала, справді так, що там палац, що там каплиця, і все сходилося. Тому розповідайте своїм дітям все, що знаєте. Повірте, вони потім це знайдуть як великий багаж корисний і використають, можливо. Каплиця здавна для мене була незакінченою історією. І вже 90-й рік перший вірш на Гуті є гора. З другого розділу зачитаємо. Переживання виливалися в ліричні рядки. Поряд з історичними фактами – лірика. На Гуті є гора. На ній, на Гуті під лісом, здіймається гора. На ній поховання родини. Таємничо мінлива споруда тягне мене до себе на гору. Обдерті стіни красою великодушно гордяться і минувшими. Гордяться, бо каплиця красивіша від людських облич, мудріша від метушні буденної. Кому збагнути її мову? Вона впевнена нікому. Хіба ліс потурає її? Він один розрівно бачить, яка ж краса і смотливість його польської панни каплиці. Не посмів він підійти ближче, біля дороги спинився, припав коліно. Любов витає отут, в повітрі, пахне чебрецем, та вона безслівна, як сама чиста любов. Людино, ти вмієш так? Коли мені бракне духу, я хочу повірити, що колись ти здатна зі мною прийти сюди, я йду на гору. Якби ти прозрів, яку красу побачили ми разом, дві пари, я і ти, ліс і каплиця. Та це не здійсниться. Мені ніколи тебе таким не побачити, зрячим. Заздрю каплиці, ти не подивишся на мене так, як дивиться ліс на свою королеву, ніжно, любляче назавжди, не зводячи очей своєї коханої.
польської панни каплиці. Ось вона, і напис згори «Чинім родини». Ось така вона в неоготичному стилі, струнка, і стоїть там донині, стоїть там сьогодні. І хочу вам показати її. Вікна, розетки у верхній частині каплиці, ось такі вони на сьогодні. Це фотографії зсередини каплиці. Далі йдемо. Звести очі, глянути в небо. До речі, ця фотографія хотіла бути мною використана на політурку збірки, але хай залишиться тут, бо це друга частина тільки збірки, Шмітківська красуня каплиця. Внутрішній вигляд каплиці, вікна в неоготичному стилі, оці сердечка, все-все бачите зауважальне, так воно виглядає на середині. Перелік похованих. Тут прізвища тих, хто були поховані в пивниці, в підвалі каплиці. Там немає зараз поховань, все знищено, все сплюндровано в часи Другої світової війни та і після війни, скажімо чесно, признаємося. Все знищено. А ось родові. Я їх вичитала, я їх знайшла всіх. Вони записані частково там, на стіні, і в історичному архіві в Польщі теж є збережені. Подивімося, Олександр Поляновський і Емілія Корчевська-Поляновська. Бачите руки? До речі, Емілія Корчевська-Поляновська, отакий невеличкий підмурівочок ще зберігся там на площадці біля церкви, яка тепер діє в Мошкові. І далі син Станіслав Поляновський, він був галицький політичний діяч, посел до Сейму краєвого Галіції. Так, далі йдемо. Ні, я хочу ще сказати вам про тих, хто там похований. Дивімося, Зиновія Крушевська, вони подружжя дітей не мало. Тому цей прекрасний палац продано було Станіславу і Марії Плятери-Зіберг. У них, у цього подружжя Плятери-Зібергів був син Ян Плятер-Зіберг. Власне, і вони були останні власники цього маєтку. Пауліна Плятер-Зіберг, Ян пан Зіберг. Яна Плятера-Зібера, пана оцього прекрасно знала моя бабуся, бо казала, що приходив до нас пан радитися, дідусь був війтом, і коли додому приходив Ян, то казали, що цей пан був дуже добрий. Не дивився на те, що, скажімо, вищий ранг, а тут прості селяни. Був дуже, скажімо, людиною інтелігентною, яка поважала працівників, які працювали в них на маєтку. Бабуся казала, що на обжинки вивозив людям в поле дві бочки пива, запрошував до себе гості, а на Великдень свої пальми чудові з-під маєтку вивозив людям до церкви, шанував те, що шанували прості люди у селі. Взаємне шанування було, казала бабця. І Пауліна Плятер-Зіберг. В честь Пауліни було названо в селі Шмитків Млин. Ця будівля стоїть і до сьогодні. Так і пише «Млин господарчий Мошкові». Я вирішила, що це повинно бути сказано. Дякую, Наталю, далі. Ось ця дошка. Володя Макара приїхав. Чекаю його сьогодні. Завдяки Володі. Скромному чоловіку, який мене послухав і сказав, добре, Оксана, ми поїдемо і це зробимо. Так само велика моя дяка Олександру Вишневському, який, власне, займався друком, написом на цій дошці. А Володя, в липні, бачите, рік минув, ми в той день, якийсь, не знаю, один з липневих днів, написали людям, що воно таке, для чого воно, щоб не нищили, щоб приходили і розуміли, що каплицею поховані були люди, що це, власне, гробовець. Тому сигналізуємо. Далі. І ось нащадки роду Плятерів. Я зустрічалася з Анною у Варшаві минулому році. Вона працює в Польській академії наук, директор бюро співпраці з іноземними інстанціями. Привітна дівчина, яка мені розповіла про те, що мало знає з тих, мало знає тих людей, які є нащадками маєтку в Мошкові, лише знає, що син Пауліни, Плятер-Зіберг,
є священником, проживає у Варшаві. З Анною ми мали таку невеличку розмову. Я маю надію, що вона інформацію переказала сину Пауліни у Францію. Знаєте, то вже їхня воля, їхні далі кроки. Від себе ми тут написали, що за каплиця і для чого. Як? Дякую, далі йдемо. Вівтар у каплиці. Ось там, ми з Володією думали, там, напевно, був образ. Я так думаю, він його зараз немає. Можливо, він у нас буде. Володя минулого року так швидко-руче зробив креслення, як би виглядав вівтар. Ось такі розміри для встановлення образу. Я думаю, він там буде незабаром. Дякую, далі. Ось каплиця. Коли я прочитала останні власники маєтку, Пауліна, Ян, Плятер, Зіберки, я собі подумала, то що люди ходили тут, бабуся мені каже, Оксанка, було все впорядковано, був прекрасний порядок, дружно жили і пани, і прості селяни. Графиня була поставна, дуже гарна, привітна. І коли я уявляла собі ту жінку, в мене народився вірш. Я зараз вам його прочитаю. Там енергетика дуже хороша, там пишеться легко. Не знаю чому. Простір великий для уяви. Певно гойдалась трава, може цвіли жоржини. Так уявляю нині, як ти нагору йшла, панно польська графине. Як це було тоді? Чи грало вино у карафі? Ти була щаслива чи ні? Граф, чи кохав він тебе? В очах своїх бачив відблиск себе. Шлейф від сукні по траві, шелестів його душі. Любов травою поросла. До каплиці дороги нема. Були сходи, тепер не ходи. Так зі світу зникаємо ми. Вростається коріння в графську кров, стікає по горі дощем його любов. Там іде графиня, гарна і струнка, в тім часі, де текла ріка її життя. Відходять люди, як спливають ріки, в далекі океани і моря. Якою ти була, графина молода, що б ще сказала тут, якби жила? Так чую ті несказані слова, як то в житті буває з усіма. Про сокровенне серденько мовчить, вмираючи зірками гомонить. Я, певно, помиляюся страшенно, це все мої пусті слова. Як жінка жінці побажаю, щоб ти щасливою тоді була. Це для Пауліни. Сьогодні є. Але я мушу вам розказати перші кроки її творення. Ми дуже хотіли збірки. Чому я сказала зараз ми? Ми і моя подруга, кума Наталя Кришталська. І ось 3 роки тому вона мені каже, об'єднай, Оксана, давай ми зробимо збірочку. Ось первісна книжечка. Це було подарунок моєму батьку і на день народження. Технічна справа хендмейд – це Наталя Кришталська. Та хотіла мені допомогти, та хотіла, щоб ця книжечка знайшла, як то кажуть, щоб ця книжечка почала жити. І ось і папір, друк, і ось все-все-все – це перша книжечка роботи Наталі Кришталської. Сьогодні немає поруч зі мною, але я знаю, що вона завжди зі мною, і завдячуючи їй і презентація сьогоднішня, і формування вірші, перші формування – це все завдяки її. Дякую, Наталочку, ти мене почуєш. Я знаю, що ти мене чуєш. Я хочу дуже подякувати видавництву «Сполу». Я дуже хочу слово «дяки» мовити Миколі Петренку.
Я дуже хочу дякувати редакторам, які першими долучилися і видрукували мені перший тираж. Він був смішно мінімальним. Я не мала з чим прийти до вас минулого року. Зовсім мало видрукували. Але Микола сказав, варто друкуй. Я поїхала за кордон. Так життя складається. І зовсім випадково зустріла Марійку з Винник. Познайомилися. Почали зустрічатися. Дружба зав'язалася, а виявляється, що її Петро – директор видавництва у Варшаві. І ось я прийшла і кажу, Петре, слухай, хочу невеличкий тираж. Він каже, Оксана, без питань. Вибирай текстуру, папір, вибирай, все зробимо. Швидесенько зробили. Швидесенько, воно просто так хвилину зробилося. Плюс Петро мені спрезентував оцей банер. Каже, Оксана, якщо напишеш ще, змінимо тобі блог, і буде наступна книжка. Дякую, Петре, дякую, Марічко. То ті люди, які допомогли мені, щоб сьогодні книжка. Дуже дякую. Все якось так випадково, не знаю, що я. Ну, доля випадку, чи Божа воля на все. Я хочу дуже сьогодні вклонитися дівчатам, які прийняли мене тут, в комірне, як то кажуть в народі. Дуже хочу подякувати директору дорослої бібліотеки, пані Христині. Хочу подякувати прекрасній дівчині Олі, яка сьогодні відкривала все відкривала. І зал, і Оксана Іванівна, як хочете, куди захочете, крісла, все. Велика дяка вам. Окрема подяка Наталі Родичі. Просто прекрасна людина, яка послухала моє марудство, витримала мене той час підготування, підготовки до презентації. Отак просто вкланяюся, велика робота. Велика робота зроблена. І всім дівчатам бібліотеки, які долучилися до того сьогоднішнього дня, низький їм уклін. Просто комунікацію, дай вам Боже всім здоров'я. І ось окрема дяка Оксані Василькові. Вона мені дозволила три прекрасні фотографії, що увійшло у книгу. Дякую. На сторіночках таких, що вказані. Рухаємося далі. І що в нас іде? У нас іде розмова. То несподіванка, казав Володя Михайлов, Оксана не включає, я тобі включу, то буде несподіванка. Я не знаю. Зараз Наталя нам щось тут включить. Я не знаю, що воно таке, ще не виявляє. Окремо дяка Володі Михайлову, прекрасний оператор, чудова людина, яка робить. Цікавими людьми, що цей світ не перевершений. Такі кольори, якось на морі, в Білогорі, захід сонця. Дають мені велику віру в Божу досконалість, що дивуватиме очі всіх смертних, кому Бог це диво відкривати дає. Кому, як я пишу, ти це диво бачиш і відкриваєш. Милуємося небесними хвилями, що над нами хлюпотять, розливаються океанами просто над головою. Вдивляємося, смарагдово-зелене верховіття лісу. Там вигрівається літо, гойдаючись на позолоченому сонцем листі, як на гойдалці дитя. Це наш час радості, який ми можемо розділити з цим світом. Радості, що все це маємо, як великий подарунок від Бога. Саме це і про це у збірці, саме про це фотографію там в сусідній кімнаті. Дякую всім за увагу. Особливо моє дяка моїм дорогим дітям, моїй родині, братові, невістці, і всім. Дорога моя дякую. Щоб ми зустрілися, поспілкувалися. Може, є запитання, будь ласка. Я б ще хотіла з вами діалогу. Я хочу сказати, Оксана, ну, я, по-перше, дуже шокувала, що ти видала свою збірку. Мені це до життя здавалося, що я тебе дуже, дуже добре, досконало знаю. Насправді, досконалості немає меж.
Ну, я просто сказати, що я вражена, це нічого не сказати. Я тобі дуже дякую. Я тебе побачила зовсім іншою, хоча ти завжди для мене була така, така несмілива, така невпевнена, така, така оголена. Тебе дуже легко було зранити. І мені дуже шкода. Хоча з одної сторони, я дуже дякую за те, що ти пішла. Можливо, це дало можливість тобі відкритися і видати такі збірки. Але мені дуже шкода, що ми тебе втратили таку творчу, таку неповторну. Ні, до школи. Тому що тобі дуже вдало переплилося. Хоча ти казала, що хотіла бути філологом, але все-таки історія теж була твоя. І тут, власне, та історія дала змогу відкритися. Я не знала, що ти хотіла бути філологом. Дуже. Ну, ти знаєш, просто я тобі направду дуже дякую. Можна тебе обійму? Дякую. Звичайно, дякую. Дякую. Прошу, я дуже чекаю від вас діалогу. Кажіть. Ми привикли, що вчитель має бути спереду і випу закону. Талановита людина, вона талановита у всьому. І знаєте, я пригадую, саме в нашу третю школу прийшла в січні місяці і відразу на вечорниці. З першого заходу, з перших справ вона зачарувала своєю активністю, своєю творчістю, своїми такими. Тому сьогодні це для мене не новина, тому що вона з першого дня знайомства була дуже дарована і талановитою. Як писала Ліна Костенко, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. І, власне, ця збірка – це є дотик до душі пані Оксани. Ну, можу просто сказати Оксане, бо я так не знала, як до аудиторія буде, думаю, чи казати офіційно, чи просто можемо Оксану. Дякую. Своєрідна форма, світлина і поля поезії. Читати поезію, книжку було дуже цікаво. Я спершу відкривала, дивилася на фотографію, усвідомлювала, що може бути, і тоді читала поезію. Це щось надзвичайне, це дуже цікава така це сприйняття поезії. І в першому розділі, там в першому вірші такі дуже гарні, такі прості, відверті слова. Ну, направду, розкривається душа, оголеність, щирість, правдивість кожного слова. Дуже сподобалася мені ще поезія, там є про людей, яких вона шкодує, що вони не розуміють цього, краси. Вона жаліє її, що вони не знають, що таке добро, і зло хотіла зачитувати, але то нема сенсу. Хочеться стільки сказати. І бабця Гєня. Я давно чула про бабцю. Тільки Оксана прийшла, ми сиділи з нею в одному кабінеті, вона розказувала, бабця мені то казала, бабця так, бабця Гєня. Вона знову, та й бабцею Гєню я заочно знайома була. І коли втрата, коли бабця померла, Оксана теж дуже переживала. І як дуже добре, що людина не дала можливість канути в небуття, тому всьому, що вона побачила, навчилася. Оксана тут скромно так якось легенько сказала, але то табличка на каплиці за її кошт була виготовлена, куплена, організована. Таких людей треба шанувати. І сьогодні ми хочемо порадіти за таку чарівну жінку, талановиту творчу особистість, таку турботливу доньку, люблячу маму, вірного друга. І все це в одній постаті, такій ніжній, тендітній, щастя, добробуту, сімейного благополуччя, любові, втіхи від діточок, сьогодні сидять її доньки. Приємно, хай щастить творчого доробку. Я знаю, плани ще великі, все хай здійсниться. І з цієї першої збірки вітаю. Дуже дякую, дуже дякую. Коли готувалася ота збірочка, я так чула, що резонанс йде, і люди, коли дзвонила, запрошувала, Оксана, так, а ми прийдемо, а ми будемо, а як? І знаєте, ваше питання, чому, як? То є для мене таким світлом, що значить, воно
може для когось знадобиться. Якщо комусь знадобиться, якщо комусь припаде до душі, я буду дуже рада. Просто буду щаслива. Значить, то не даремно їздилося там на Мошків, то не даремно там на тій горі мислилося, бо воно справді, воно таке, як відчувала. Так воно і так, так і написалося. Як нам подивилося, який стосується Забути? І Мошкова. Так. Мошків і Шмітків, два села, які зараз Бути, так. Ну, це теж моє коріння, моя бабця по мамі робить звідти, і я в дитинстві теж дуже багато наслухалася по графині Павліну. Навіть вас повеселю, розкажу одну історію. Мені бабця розказувала, як вони, ну, підлітками, будучи, працювали в Павліни на Трускавках. Ну, знайома, Польща Трускавки. Ну, тим не менше, каже, графиня Павліна, весь час просила їх співати українські пісні. Ну, ми думаємо, ну, невже ж так вона любить українські пісні? Каже, а потім підросли, каже, зрозуміли, щоб менші трускавки пробували. Тим не менше, дійсно, враження були дуже хороші. І оці пальми, те, що я як бачила, от як ви кажете, оці білі колони. То правда. Це теж були розповіді, спогади моєї бабці про її дитинство, і я це все собі уявляла. І моє дитинство теж там проходило, ну, може, не так часто, як Оксана розповідала, з там санчатами, лижами взимку. Тим не менше, от оця така фраза в вірші була, що ліс дивиться на мене. Правда? Є. Я це завжди оце теж відчуваю там. Там якась от є справді магія. Поїдьте, хто ще не був, в Шмітківському лісі поїдьте, там справді є магія. Оксана, я вам дуже дякую, бажаю вам далі бути, тому що є чудово. Дякую, нарешті, ми дякуємо. А я прошу до слова Дмитра, ви знаєте, оце людина. Ходи сюди, ми знаємо. Ми з ним спілкувалися, Мейлоку, ще з Варшави. Я собі дозволила йому визнати частину збірки. І Дмитро читав її, можливо, після Кришталівської дороги. Напевно, якось так. Мій учень Дмитро Шевченко. Хочу сказати, що я вперше виступаю, доводиться мені говорити вперше перед такою кількістю людей. Але хочу сказати, що дійсно, я мав можливість бути одним з перших критиків цієї скірки. Ну, заздалегідь вибачаюся перед Оксаною Іванівною, бо критикувати свою вчительку очі права морального немає. Це суто моє переконання. Але скірка написана дійсно дуже сильно. І дуже гарно. І у мене був з цією збіркою такий випадок. От саме з віршем про каплицю. Зустрівся я з другом. Він мені починає розказувати. Я посварився з дівчиною, то а кажу, а чого посварився? Вона мене каже, назвала дерево. Відкрив телефон, знайшов той вірш. Перечитаємо той вірш про ту каплицю. Ну, роби висновки, може вона тебе теж розбудити хоче, щоб ти так на неї подивився. І що робить? В нас українців як? Не закуриш, не розберешся. Бере сигарету, закурює, викурює половину. Каже, ні, я йду по квіти, йду до неї. І помирився. Послужила Слава Богу! І ще одне декілька слів. Скільки людей не читало, крім мене, мої знайомі читали більшість мого віку. Дівчата плакали, а хлопці хотіли собі щось змінити. Так що ви останнє збірка. Май надії, спробуємо. Дякую, Дмитро. Тема наступної збірки, яка буде мати назву Хресна, це проза. Я думаю, вона незабаром побачить світ. Я думаю, що там також можна роздумати над життям і над тим сенсом, що біля нас відбувається. Дякую ще раз всім. Прошу до слова всіх, хто бажає зі мною
поспілкуватися про збірку. Чекаю вас. Прошу. Оксана, просто можеш. То є, в принципі, то є повість. Міні-повість. 11 розділів. Буде. 11-й пишеться. Якось так. Я перепрошую, у мене така невеличка ремарка. Ми з Оксаною, я перепрошую, що дозволю сидячи, тому що я добре співаю. Добре, добре. Ми з Оксаною фактично одного року прийшли до школи. І оце її перша збірка, але я ніколи не забуду, як ти мені постійно читала. Твоя сльоза в моїх долонях. Оце, будь ласка, почитай всі. Добре. Будь ласка. Я перший слухаю. Білий вірш. Білий вірш. Тобі до мене, як до неба. Погладь рукою і дістанеш. Збагнеш всі відстані нікчемні. І всі слова вульгальні. Коли мої сльозинці є місце у твоїй долоні. Так, сталося дуже давно. Воно мало давно вийти, воно давно мало побачити світ, але краще пізно, як ніколи, я так думаю.